Спалах коронавірусу в Китаї, що призвів вже до понад 400 жертв та понад 20 тисяч інфікованих, всесвітня організація охорони здоров'я визнала надзвичайною ситуацією міжнародного значення. Поки в Україні очікують на тест системи для виявлення вірусу, задля попередження проникнення смертельної інфекції, Україна скасувала прямі авіарейси до Китаю. Термін такої вимушеної паузи майже місяць. Ті пасажири, які прибувають з Піднебесної до України транзитними літаками, проходять в аеропортах особливий спецконтроль. Були посилені заходи, і власне, крім епідеміологів, санітарно-карантинних підрозділів Міністерства охорони здоров'я була також бригада екстреної допомоги Міністерства охорони здоров'я в аеропорту Бориспіль, коли був прийнятий прямий літак. Новації щоправда суходолом. З лютого очікують для тих, хто вирішив перетнути адмінмежі з Кримом. Так, згідно рішення уряду, це стосуватиметься для виїзду та в'їзду з неї громадян України віком до 16 років. Виїзд дітей віком до 16 років до Криму можливий у супроводі когось із батьків або уповноважених ними осіб. Така можливість виникає, якщо ці діти в'їхали на підконтрольну українській владі територію в супроводі цих дорослих. У таких випадках наявність другу з батьків чи доручень від нього не обов'язкова. В'їзд дітей віком від 14 до 16 років до Криму, батьки яких проживають на цій території, можливе без стороннього супроводу за наявності інформації про навчання цих дітей в єдиній державі. Державній електронній базі з питань освіти Леся Копелюк та Євгеній Клочко Харківські звісті